Сумщину з робочим візитом вперше відвідала голова політичної партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Дорогою зі столиці перша зупинка голови партії, а також кількох народних депутатів від Сумщини в місті Ромни. Представники Центру державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли, що після деокупації Сумщини головне завдання для рятувальників – розмінування територій. Це гігантські обсяги роботи, адже росіяни замінували 47% території області. На сьогодні вже розміновано 1300 гектарів, окрім прикордоння, що знаходиться під постійними обстрілами. Ці роботи фахівці ДСНС виконують також і на водних об'єктах. Для відпрацювання навичок виконують складні тренувальні завдання в унікальному спеціалізованому басейні 8 на 8 метрів, в якому навчають спеціалістів для розмінування на глибині. Ми ще пішли, почали розміновувати водні об'єкти. Озера, річки, да. І мало того, що підготувати піротехніку, як обращатися з вибухонебезпечним предметом, він ще повинен бути водолазом. Так оцей центр, тільки єдиний в Україні, він готує рятувальник, водолаз, ще й піротехніку. У Сумах голову партії «Слуга народу» запросили на відкриття реконструйованого медичного об'єкту. Це блок дистанційної променевої терапії Сумського обласного онкодиспансеру, де встановили два надсучасних лікувальних комплекси. Перший з них – комп'ютерний томограф фірми General Electric. Він у нас другий в Україні, ще один такий знаходиться в Києві. Надсучасний апарат, він має 64 рядки детектора, це фізично, але вони можуть робити в дуал-режимі, тобто вже довести до 128 зрізів за оберт. Оберт робиться за півсекунди. Будь-які дослідження, які будуть проводитися на цій машині, будуть в тандемі додатково лікуватися вже на лінійному прискорюючі. І максимальна точність як розміщення пацієнта, так і фіксування того чи іншого вогнища ураження в органах ми фіксуємо тут, і в тому ж самому положенні воно знаходиться на лінійному прискорюючі і не більше, не менше лікується вже променевою терапією. Особливо ж довгоочікуваний на Сумщині лінійний прискорювач. Контрольовано радіацію, опромінюються пухлини, і таким чином здорові тканини не завдаються шкоди здоровим тканинам. По факту треба 2-3 таких, 2-3 лінійних прискорювача на кожну область. Всього їх в Україні вже порядка 10 штук встановлено. Із них 6 працює, це буде 7-й. Цей апарат, зокрема, вирізняється своєю найбільшою пропускною здатністю. Тобто всі аналоги, які в Україні є, можуть за день лікувати там 30-40 пацієнтів за одну зміну, то цей апарат робить в два рази більше. В онкології з 2002 року. Якщо брати променеву терапію, то десь приблизно біля 2000 пацієнтів ми опромінюємо за рік. До цього ми лікували і продовжуємо лікувати на кобальт установки апарати дистанційної гамотерапії. Найсуттєвіше лікування на даних апаратах дозволяє не опромінювати критичний орган, який знаходиться по сусідству з пухлиною. Тому локальний вплив тільки на саму пухлину. Весь цей масштабний проєкт збудований і оснащений практично під час війни, що триває з 24 лютого. Запроваджує на Сумщині новий стандарт лікування онкопатологій – сучасну променеву терапію. Рисували і діляли. Понимаете? Якщо б ми пустили по другому кругу, ми б нічого не зробили. Ми не будівництво не приостанавливали, ми навіть зараз, ви подивитесь, закупили КТ. Коли ми вже в феврі місяці чи в марті, от, буквально після, продовжували будувати. Те, що людям обіцяли перший етап, ми зробили. Ми хочемо пригласити нашого міністра. І хочемо, він нам тоді обіцяв, високочастотний лінійний ускоритель. Ми, у нас є приміщення, ми готові поставити. І основна у нас мета була, перше – це лічити людей, да? Лікувати людей. І друга мета, щоб менше просити у держави грошей, а заробляти гроші. І, в принципі, в Харкові немає, в Чернігові немає. Це у нас ми приобрели. Саме краще обладнання, яке є у світі. У нас третє місце по Україні по заболіваємості онко. У нас зараз 25 в області. 25-й житель больний онко. Щоб відбулося це відкриття і мали змогу ми працювати, для цього потрібно було об'єднання багатьох людей. Лікування онкологічне, воно багатопрофільне. Але
Це та високотехнологічна апаратура, яка дозволяє покращити рівень лікування. Звичайно, лікування безкоштовне, воно входить в пакет променевого лікування, підписане з Національною службою здоров'я України, тому для людини це повністю безкоштовно. Розраховано, що два лікарі працюють, але, звичайно, вчитися будуть всі і так далі. Є фізики, є лаборанти, всі вони проходили і на даний момент проходять різного роду навчання. Сам апарат коштує 60 мільйонів. От. Комп'ютерний томограф коштував 19 мільйонів. В основному кошти, звичайно, це онкодиспансера, який він заробив, працюючи з Національною службою здоров'я України. Допомагали і депутати Верховної Ради там наші, і фонд виділяв кошти. Онкологія відтепер не вирок, а на Сумщині вкотре довели, що переможний результат – це командна робота. Ми зробили це. Ми разом. І я дуже сьогодні дякую дійсно ініціатору, головному ініціатору Віктору Михайловичу Федорченко, який розпочав цю роботу. І він створив, за його ініціативою був створений фонд благодійний. Ми працювали дуже, ну, майже рік більше з аграріями, з бізнесом, для того, щоб разом всім зробити ту справу, яку ми сьогодні відкриваємо. Ми зібрали більше, ніж 11 мільйонів гривень. Вони всі вкладені в будівництво. Для Віктора Михайловича це було діло честі, як то кажуть. І коли на початку війни ми вже думали в березні відкривати і прив'язати ленточку, але так склалося. Він продовжував, не зважаючи на все, і він зробив цю справу. Ми відчували свою відповідальність, особливо коли була така звістка, що в Харкові розбомбили, в Чернігові онкоцентр розбомбили. Ми ще відповідальні і за тих людей, бо ми зараз поряд. Сумщина, попри ворожу окупацію, а нині попри всі обстріли, якими Росія тероризує прикордонну область, показує приклад всій Україні, говорить голова Сумської обласної організації партії «Слуга народу». Віктор Михайлович, це дуже важливо, що він розпочав це, пообіцяв і довів до кінця, до логічного кінця і продовжує цим займатися. Тому це велика заслуга нашої політичної сили. І, ну, я думаю, що коротко, якщо сказати, то Сумщина настільки вірить в Збройні Сили України, що може дозволити собі купувати такі високоякісні і дорогі подарунки, і сподіваюся, що наші мешканці будуть менше хворіти. Олена Шуляк акцентує, нині всі українці – єдина згуртована команда, а завдання влади – допомагати. Мені б хотілося, щоб я була також частиною вашої команди. Коли країна воює, коли ти знаходишся в області, яка дуже близько розташована до нашого ворога, і ви всі подаєте такий знак про розвиток країни, знак про те, що життя точно продовжується і точно Україна буде розвиватися. Медицина, освіта, відновлення житла – це ті базові речі, без яких Україна просто не зможе відновитися. Дуже приємно, що Сумська область на сьогодні є першою областю, яка розробила регіональну стратегію. Фахівці, які працювали над цією стратегією розвитку, вони враховували всі питання, які пов'язані зараз з війною, щоб тут розвивався бізнес, щоб сюди приходили інвестиції, ну і саме головне, щоб наші люди, які тут живуть, працюють, народжують дітей, закохуються, щоб вони були щасливі в нашій країні. Захистити і підтримати українців уже сьогодні, не чекаючи завершення війни. Олена Шуляк говорить, у парламенті розуміють важливість законодавчої підтримки людей, що постраждали внаслідок бойових дій. Близько 3000 зруйнованих об'єктів по всій Сумській області, і більше половини якраз стосується об'єктів саме житлової сфери. Найбільше в кількості зруйнованих об'єктів приватного сектору – житлові будиночки і багатоквартирні будинки. На сьогодні Верховна Рада в першому читанні вже ухвалила законопроект 7198. Його підтримало більше ніж 300 народних депутатів, це як конституційна більшість. Зараз він готується на друге читання, і мені здається, це один із самих важливих законопроєктів для людей, тому що він передбачає надання компенсації за зруйноване житло. І це буде відбуватися, ми сподіваємося, зараз, не чекаючи репарації від Російської Федерації. В найближчі місяці він буде ухвалений, і в цьому процесі дуже важлива роль відводиться саме громадам,
які будуть організовувати і сам процес роботи з заявками на таку компенсацію. Вони будуть організовувати процеси проведення технічного обстеження і процес експертизи. І взагалі вони будуть займатися певними речами, які пов'язані з черговістю надання такої компенсації, тому що ми в законі, ми чітко прописуємо, що військовослужбовці, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю – це ті люди, в яких, якщо зруйноване житло, вони повинні мати можливість в першу чергу його отримувати. Ще одна законодавча ідея – активно розвивати в Україні ринок іпотеки. На цьому тижні ухвалили законопроект 5091, який не просто захищає інвесторів, але й дає можливості розвиватися ринку іпотеки. Уряд зі свого боку також ухвалює відповідні постанови. Це якраз той приклад синергії, коли і парламент, і уряд дають можливість надавати і якісне іпотечне кредитування. Також, в першу чергу, це військовослужбовці, а це, до речі, лікарі, а це педагогічні працівники. Під 3% річних можна буде отримати таку іпотеку заявленим категоріям, а різницю буде компенсовано за рахунок державних коштів. Як народні депутати в рамках парламентського контролю будемо робити все, щоб ті закони, які ми ухвалюємо, щоб вони були, по-перше, імплементовані, а по-друге, щоб ухвалювалася і вся там відповідна нормативна база, щоб такі програми розвивалися. У парламенті й уряді України сьогодні військова адміністрація Сумщини знаходить повну підтримку у всіх проєктах, що стосується відновлення життєдіяльності регіону. У нас виділено було з державного бюджету 20 мільйонів гривень на закупівлю квартир для людей, які втратили житло. Іде процес відновлення, 250 мільйонів гривень отримано з державного бюджету. Вже ми витратили більше 200 мільйонів гривень. У нас на сьогодні є заключених договорів по використанню цих коштів. Буквально за півтора місяці працюємо дуже ефективно. І плюс виділені кошти на закупівлю будівельних матеріалів закуповує «Укрзалізниця». Це більше ніж 150 мільйонів гривень для Сумської області на будматеріали, де ми спільно з органами місцевого самоврядування, де ми спільно з добровольцями, у нас активно працює проект «Добробат», будемо відновлювати житло. Тобто ми багато інструментів сьогодні є в державі на відновлення. Тобто держава сфокусована на обороні, і ми не забуваємо, дуже важливо, що ми не забуваємо про людей, які страждають чи постраждали від цієї збройної агресії. Ми домовилися якраз з Зеленою Олексіївною про те, що ми зберемо потреби наших підприємств, там, де необхідні законодавчі зміни. Вона для нас організує якраз і з головами комітетів відповідних, яких опрацьовуються законопроекти, і спільно з урядовцями ми будемо працювати над тим, щоб бізнес прикордонного регіону Сумська область і регіону, який постраждав, щоб він мав підтримку на законодавчому рівні, і щоб були відповідні програми чи пільги. Це вже далі буде опрацьовано спільно з законодавцями для того, щоб ми змогли. Вже сьогодні ми показуємо те, що ми працюємо, ми відновлюємо виробництво, але потребуємо підтримки. Оцю підтримку ми якраз і отримаємо, і дуже приємно, що у нас є така підтримка і в особі Олени Шуляк. З початку повномасштабного російського вторгнення Збройні сили України з території Сумщини перекинули на захист інших областей. Тож оборону області і міста взяли на себе прості громадяни, які сформували сили тероборони та добровольчі формування тергромад. У їх лавах з перших днів і депутати місцевих рад від різних політичних партій, у тому числі «Слуги народу». Бійці продемонстрували народним депутатам України дії розвідки, що підкріплена безпілотниками. Вони ефективні як засоби повітряної розвідки і як ефективна ударна сила, що знищує ворога. Водночас народні депутати подякували бійцям за військову службу та передали бронежилети, каски і кровоспинні турнікети. Наші військові, наші добровольці, в Сумах, я думаю, найбільший відсоток добровольців, які захищають нашу область і деокупували фактично силами добровольчих формувань і силами нашої ТРО, деокупували нашу Сумщину. Ви справді герої, ми цим пишаємось, вся країна про вас знає. Всі, я думаю, ви бачите, що легенди вже ходять про Сумщину, про те, як відстоювали Сумщину. І, ну, кожному тисну руку і низький уклін за вашу щоденну роботу. По-перше, сотні людей навчаються операторами дронів. І це відбувається тут, в місті Суми. А по-друге, всі знають про партизанські загони, які працювали саме в Сумській області. Звичайно, ті черги до територіальної оборони, які стояли саме в Сумській області, мабуть, вони були найдовші, ніж в усіх інших областях. Тому від нас величезне вам дякую. Ми можемо жити мирним життям, поки за нашими плечима ви стоїте і нас обороняєте. Буквально в цьому місяці більше ніж 200 мільярдів гривень було виділено Верховною Радою саме на потреби оборони. На сьогодні
сьогодні потреби оборони, потреби Збройних сил України, потреби нашої армії стоять на першому місці і фінансуються з державного бюджету в першу чергу. Протягом дня Олена Шуляк провела більш ніж 10 продуктивних зустрічей. Це з військовими, з представниками крупного та малого бізнесу, наради з ректорами вишів Сумщини, з представниками регіональної влади та місцевого самоврядування. У підсумку, підкреслює Олена Шуляк, це план для активної роботи і партії «Слуга народу», і загалом Верховної Ради України. Свій візит на Сумщину голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк завершила зустрічю з партійним активом політичної сили. Приємно вражена, тому що на зустріч прийшла дуже велика команда, і це говорить про те, що команда є, вона велика, вона об'єднана, а вона готова працювати. Мені дуже подобається, як сказав президент Володимир Зеленський, що сьогодні існує лише одна політична партія – це український народ. І наше завдання, як політичної партії «Слуга народу» – бути максимально там, де ми потрібні людям, ми там потрібні, нам там і потрібно якраз і працювати. Є переселенці, є в них проблеми – підключаємося, працюємо. Є бізнес зі своїми проблемами – підключаємося, працюємо. Є органи місцевого самоврядування, яким важко працювати, тому що є там ряд проблем, особливо в близькості з кордоном. Ми і там також включаємося і їм допомагаємо для того, щоб єдиним фронтом вже нарешті отримати перемогу.